Дніпропетровськ не часто ставав знімальним майданчиком. Майже 30 років закритого міста подарувало йому зовсім не кінематографічну славу. Тому лише в небагатьох стрічках можна впізнати Дніпропетровський вокзал або площу перед Сумом. А от будиночок, що колись був за адресою площа Жовтнева, 9, подейкують, обрали для зйомок стрічки «Рідня» не просто так. У місті мешкав рідний брат сценариста фільму. Біля будинку ми зустріли Анну Рускевич. Жінка мешкає неподалік і пригадує, як виглядали дім та дворик на початку 80-х. Я його з дитинства пам'ятаю. Тут була арка, проход. Все, звісно, знаружи було ціле, тут жили люди. Внутрі він був, ну, така, там, по-моєму, була атмосфера полудомашня, що удивительно для центру великого міста. Радянська трагікомедія «Рідня» вийшла на екрани у 1981 році. Над картиною працювали зірковий режисер Нікіта Міхалков та відомі на весь Союз актори Нона Мордюкова, Олег Меншиков, Юрій Богатирьов і Світлана Крючкова. Да не в этом дело, дорогая, ты моя Маруся! Во дворе этого дома сидела Нона Мордюкова в бигуди, там и ходил Никита Михалков, давал там команды еще в то время, молодой режиссер. Будинок 9, квартира 14. Угору східцями, там вони колись були, мешкав кіношний чоловік Нони Мордюкової. Сьогодні від акуратного і чистого подвір'я залишилися стіни, укриті попелом. Заходити усередину страшно і навіть небезпечно. А рік тому будівля зайнялася полум'ям. Мешканці звідси виїхали ще років 10 тому. З того часу все, на чому можна було заробити копійчину, крали та здавали на металобрухт. У 2015 році почалося руйнування цієї будівлі з того, що була вкрадена така дуже цікава решітка з трьох елементів, яка прикрашала арку цієї будівлі. Перехожі геть нічого про будинок не знають. Це й не дивно, адже залишки ліпнини та урочистого входу ховаються за сміттями і бур'янами. Можливо, якийсь старинний особняк чий-то там, не знаю, якогось там графа. Мешканці сусідніх будинків не на камеру бідкаються. У розвалинах живуть наркомани та безхатьки. У списку нерухомих пам'яток України місцевого значення 19 об'єктів із Дніпра. 9-го будинку на площі Соборній у переліку немає. Натомість він входить до списку цінної історичної забудови. Та за словами Максима Кавуна, такий статус не дає будівлі жодної гарантії, що її вдасться врятувати. Взагалі в місті відсутня політика такої цивілізованої забудови. Ми йдемо американським шляхом зараз, коли фактично зноситься весь історичний центр. З'являються такі металеві, скляні будівлі, такий мінімалізм. Це американський шлях, не європейський, про який ми завжди кажемо. Прес-служба міської ради нам повідомила, що будинок не на балансі міста. Він числиться як житловий будинок, що руйнується. Із 2011 року знаходиться у приватній власності Олени Чеберди. Таких напівзруйнованих дореволюційних будинків на кожному кроці у Дніпрі. Більшість із них чекають своєї останньої години, щоб на місці будівель, які не підлягають реставрації, зросли багатоповерхівки або торговельні центри. Оля Василець, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.